Якщо би виникла загроза радіаційного забруднення, є можливості зменшити негативний вплив на організм, а зокрема на щитоподібну залозу. А вона, як ми знаємо, відповідає за обмін речовин, роботу серцево-судинної та нервової систем, фізичний та розумовий розвиток людини. І захистити її може простий йод. В даному випадку говориться про два препарати. Один – це є таблетований йодид калію в дозі 125 мг. У нас його, на жаль, на фармацевтичному ринку немає, тому у нас залишається спиртовий розчин йоду. Це єдине, що може допомогти. Але наголошуємо, що йод потрібно пити тільки у випадку радіаційної аварії. Це є доза, яка є в 1000 разів більша за добову потребу. 1000 разів – це практично двохрічна норма, яку потрібно буде вжити одноразово. І тільки у випадку, якщо буде підтверджено нашими службами ДСНС, що стався викид радіоактивного йоду. Протягом 6 годин, навіть швидше, тобто чим швидше, тим більший буде захист. Потрібно буде прийняти певну конкретну дозу. Однієї маленької баночки йоду на 20 мл буде достатньо для профілактики майже 20 людей. І щоб доза була точною, лікар-ендокринолог рекомендує мати біля себе один інсуліновий шприц. Від народження і до 1 місяця ці рекомендації йдуть 5 крапель йоду. Тут, якщо набрати інсуліну шприцем, це буде 12 одиничок. 12 одиничок, якщо поділка написана 100, або Ю-100 інсуліновий шприц, бо є ще Ю-40, бажано брати цей, що є Ю-100. Це 12 одиничок, це дуже мало, це так невеличка доза. Дитинці це бажано потрібно розчинити в молочці. Якщо це є дітки від місяці і до 3 років, рекомендована доза становить 10 крапель. Так, 10 крапель або 32 міліграми. 10 крапель інсуліновому шприцу еквівалентно 25 одиничкам. Тобто ми натягуємо 25 одиниць. Це направду, це йде з четвертинка цього шприца. Якщо попробувати покапати з цього, практично воно співпадає. Для діток від 3 років і до 18 доза є 65 міліграм. 65 еквівалентно 20 краплям або 50 одиницям. Направду, це простіше. І дорослі вважаються після 18 років, рекомендована доза 125 мг або 40 мл або 100 одиничок. Ось це і доза. Якщо випадково дозу йоду ви перевищили або ж випили забагато, ніж потрібно було, то не хвилюйтеся. Для нього є антидот – тіосульфат натрію, який можна купити в аптеці. Якщо ж немає можливості його придбати, то можна використати розчин крохмалю і муки. Додамо, що Львівський обласний лабораторний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ виконує щоденний моніторинг радіаційного фону. Всі результати публікують на своїй сторінці у Фейсбуці. Ірина Цвігун, Тарас Повалений. Правда тут, Львів.